побажаннями злагоди у нашому спільному домі та позитиву у житті кожного вас вітає Хмельницька телекомпанія «Поділля Центр». На часі в прямому ефірі тема. І нині ми говоримо про те, як захищає нас наша поліція, що змінилося за роки діяльності і за час реформування міліції в поліцію. Що необхідно зробити нам з вами, аби допомогти нашим поліцейським, щоб наше життя було безпечнішим. Про це все сьогодні говоримо із начальником головного управління Нацполіції в Хмельницькій області Миколою Олександровичем Семенишиним та начальником управління кадрового забезпечення полковником поліції Лисим Ігорем Володимировичем. Доброго здоров'я, шановні гості. Прошу режисера насамперед показати, як то воно було рік тому, про що звітували поліціянти. І яким чином все це відбувалося, поки сюжет готується до ефіру, власне, як прожили цей рік? По суті, вже реформовані. Пане Миколо. Дякую. Ну, в першу чергу, доброго здоров'я, шановні телеглядачі. Вітаю сьогоднішнім святом. Для нас надзвичайно приємно сьогодні прозвітувати, тому що дійсно 2016 рік він був знаковим. Ми всі пам'ятаємо, що 6 листопада був в дію закон, введений про національну поліцію. І 16-й рік, він, безумовно, для нас був дуже таким визначальним, тому що ми пройшли всі етапи, які передбачені відповідно до концепції стратегії реформування. Я рахую, що ми з сказаним завданням справилися успішно. Це є свідченням того, що нам вдалося пройти і етапи переатестації, і пройти етапи, що стосується стажування і підтвердити фах як дільничних офіцерів поліції, так і слідчі сьогодні всі сертифіковані. Приємно констатувати той факт, що спецпідрозділи, відповідно нові, КОРД, Корпус оперативно-раптової дії, також підтвердили свій професійний рівень і фах. Таким чином, нам вдалося втримати оперативну обстановку під контролем. Свідченням цього є те, що рівень злочинності на території Хмельницької області є значно нижчий, ніж по державі, і складає сьогодні 91 злочин при державному 124. Свідченням цього є також успішне розкриття відповідних кримінальних правопорушень, і в ранжуванні ми входимо в п'ятірку кращих областей по розкриттю злочинів. Тому сьогодні ми прийшли також прозвітувати про ті всі як і досягнення, так і прорахунки, які були в 2016 році. Власне, про що звітували в 2015-му, поглянемо зараз, а далі продовжимо розмову. Давайте. Виявлення осіб, причетних до незаконного обігу зброї, протидія економічній злочинності та наркоманії, забезпечення безпеки дорожнього руху та громадського порядку. Над цим працювали силовики Хмельниччини у 2015 році. Серед найбільших інновацій – об'єднання функцій патрульної та дорожньо-патрульної поліції. Як результат, Хмельницький став 8-м обласним центром України, де з'явилися силовики нової генерації. Відмічається майже вдвічі менше дорожньо-транспортних пригод, особливо смертельними наслідками, а також такі дрібні правопорушення, як паркування та інші. Разом з цим у лавах правоохоронців триває очищення. Після перевірки майнового та фінансового стану звільнили 6 працівників органів внутрішніх справ. Ще 12 втратили роботу через низький професіоналізм і майже 800 притягнули до дисциплінарної відповідальності. Відбулася і зміна у керівному складі поліції області. За результатами перших 100 днів і за результатами оперативно-службової діяльності ми перезагрузили керівний особовий склад, і сьогодні нас десь до 7-8 чоловік, які не витримали ритму працювати в нових умовах. За показником розкриття правопорушень, Хмельниччина третя в Україні. Втім, залишаються і нерозкриті злочини, серед яких і найрезонансніший – навмисне вбивство нетішинської журналістки Ольги Мороз. А справа наразі знаходиться на контролі у Міністерстві внутрішніх справ. Це вбивство журналістки Мороз залишається нерозкритим. А вбивство на сьогодні залишається місто Кам'янець-Подільська-Путівка. І тяжкі тілесні ушкодження також в місті Кам'янець-Подільському, які викликають великий суспільний резонанс, над яким ми з вами спільно працюємо. Власне, пане Миколо, так звітували рік тому. А за цей рік вдалося принаймні розкрити оті резонансні злочини, про які йшлося наприкінці сюжету?
Ну, на превеликий жаль, вбивство журналістки Мороз на сьогоднішній день залишається нерозкритими. Нами вживається ряд організаційних заходів, поновлена робота слідчо-оперативних груп, неодноразово вказано кримінальне правопорушення, і справа заслуховувалася в Центральному офісі Національної поліції. Є відповідні заходи дисциплінарного реагування щодо незадовільного організації розслідування вказаної кримінальної справи. Відпрацьовуємо відповідні робочі версії, і на сьогоднішній день поки прозвітувати громадськість, що комусь оголошена підозра і складено обвинувальний вирок, на превеликий жаль, ми не можемо прозвітувати, тому що недостатньо доказів для того, щоб пред'явити підозру, оголосити підозру і скласти обвинувальний акт. Микола Олександрович, а чи не забагато часу вже спливло для того, аби можна було розкрити таке? Чи не потраплять у ці злочини, про які йшлося, в той перелік, які ймовірність розкриття яких з роками зменшується? Ну, питання дуже слушне. Я хочу сказати, що, на превеликий жаль, не всі злочини вдається розкривати працівникам Національної поліції. І зрозуміло, що це є пріоритетні напрямки нашої роботи, розкриття тяжких та особливо тяжких злочинів, і ті злочини, які стоять на контролі, які викликають великий суспільний резонанс. Крім того, що в цьому році на території області скоєно 41 навмисне вбивство, з яких 36 навмисних вбивств розкрито. Із цих 36 навмисних вбивств були надзвичайно такі і вбивства на замовлення. Ми пам'ятаємо в Славуті, коли дружина замовила за певну винагороду 50 тисяч гривень чоловіка, нам вдалося розкрити навмисне вбивство. Також навмисне вбивство з корисливих мотивів мешканки міста Києва, пам'ятаємо, по Шепетівському району, з метою заволодіння квартири, також нам вдалося розкрити. Ну і ряд таких серйозних вбивств нам вдалося розкрити в цьому році, але на превеликий жаль, знову ж таки, ми залишаємо 5 вбивств нерозкритих. Це вбивства із застосуванням вогнепальної зброї в місті Хмельницькому, в місті Кам'янці-Подільському. Вони викликають також резонанс, над якими ми сьогодні працюємо, тому що давно у нас не було скоєно таких жахливих вбивств із застосуванням вогнепальної зброї. І 3 побутових вбивств престарілих осіб, над якими ми також працюємо. Скажіть, будь ласка, а от якщо потрапляє в перелік вбивств чи правопорушень, той чи інший інцидент, чи трапляється так, що за наслідками розгляду цієї справи, чи вкотре розгляду справи, люди, які працювали над розкриттям злочину, отримують чи змінюють місце роботи, або ж отримують доган? Яка ситуація тут відбувається? Якщо ми бачимо, що робота слідчо-оперативної групи сьогодні є неефективною, є формальною, зрозуміло, що в першу чергу є взаємодія з процесуальним керівництвом, тобто з прокуратурою, яка вивчає і контролює хід розслідування кримінальних проваджень, проводяться відповідні координаційні наради, і вказані кримінальні провадження, вони перебувають на контролі прокуратури також. І зрозуміло, якщо ігноруються вказівки прокуратури, тобто процесуального керівника слідства, є в нас також такі факти, тоді ми проводимо службове розслідування, притягуємо до дисциплінарної відповідальності працівників поліції. Крім того, по рішенню прокуратури міняємо підслідність, надаємо вказані кримінальні провадження до головного управління Національної поліції в Хмельницькій області, забираємо з території в область. І також міняємо кваліфікованими працівниками Національної поліції. Скажіть, будь ласка, яке має найпоширеніші правопорушення в області? І чи ця картина типова для України, чи маємо місцеві особливості? Ну, я хочу сказати, що до нас в звітньому періоді звернулося за допомогою більше 180 тисяч громадян. Із цих 180 тисяч заяв про повідомлення про злочини та пригоду в основному виросли повідомлення некримінального характеру. Кримінального характеру ми зареєстрували 11783 кримінальних правопорушення, з яких 4377 розкрито.
тобто відсоток розкриття складає 37,1%. По державі цей показник складає 27%. І в структурі кримінальних правопорушень майже 70% – це є майнові злочини. А саме 8187 кримінальних правопорушень – це є майнові злочини. А саме крадіжки та шахрайство. І така тенденція сьогодні є по державі. Якщо злочини проти особи сьогодні, вони мають до тенденції до скорочення, то що стосується майнових злочинів, є багато таких об'єктивних і суб'єктивних причин, чому і інфляція, і безробіття, і події на Сході, і закон Савченко, і нормативно-правове регулювання, на якомусь етапі дали можливість кримінальному світу загострити оперативну обстановку саме злочинами майнового спрямування. Власне, яка ситуація із крадіжками в обласному центрі і як можна цій ситуації запобігти, переглянемо в наступному сюжеті моїх колег і далі продовжимо розмову. Упродовж 2016 року на території міста Хмельницького скоєно близько 4 тисяч крадіжок. Це 11 крадіжок щодня, майже 11 крадіжок щодня. З загальної кількості вчинених крадіжок 37% складають крадіжки з квартир, будинків, під'їздів. 28% припадається на крадіжки телефонів та велосипедів. Отож, поліцейські разом із керівниками ОСББ та жителями багатоповерхівок планують обстежити кожну житлову будівлю у Хмельницькому і визначити так звані слабкі місця. У результаті ж мають з'явитися рекомендації щодо підвищення ступеню захищеності житла від потенційних злочинів. Це основна суть проєкту «Безпечний будинок». Приміром, де потрібно встановити охоронну сигналізацію чи грати на вікнах, забезпечити краще освітлення чи відеонагляд прибудинкової території, обнести житло парканом чи закрити під'їзди на додаткові замки. Звісно, на подібні заходи потрібні гроші, але головне – це бажання самих містян убезпечити власне житло. Просто на своєму ОСББ знаю того, що я вже пройшов той етап, коли ми придбали там відеонагляд. Я кажу, як це робилося. Це не обов'язково всі здавали гроші. Є люди багатші, є люди бідніші. В нашому ОСББ знайшлися люди, які допомогли. Проект стартує в обласному центрі найближчого понеділка, а от кінцеву дату його реалізації поліцейські не називають. Кажуть, через значне скорочення у ході реформи в місті залишилося тільки 29 дільничних офіцерів поліції. Тоді як 2015 року їх було більше 60. Мета цього проєкту – обстеження всіх будинків в місті Хмельницькому. Це досить великий об'єм роботи, тому ми не прив'язуємося до термінів, оскільки ми будемо виходити від стану оперативної обстановки в місті Хмельницькому, від залучення донесення служби особового складу. Якщо все вдасться реалізувати як заплановано, то рівень крадіжок у Хмельницькому знизиться на 75%. Щоправда, такі результати можливі за найактивнішої участі у проєкті самих містян, кажуть поліцейські. Нагадую глядачам, в прямому ефірі тема. Я Анна Бендюх, переклад на жестову мову Ольга Рибак. І нині у цій студії із нашими гостями ми говоримо про нашу з вами безпеку. Телефон для зв'язку незмінний 61 90 60. А моє наступне запитання, пане Миколо, скажіть, будь ласка, крадіжки і розкриття злочинів, скоєних на побутовому ґрунті, ну, зазвичай у нас оці от, саме от крадіжки, ми потерпаємо від них. В чому складність розкриття? Розкриття, здавалося б, 37% розкриття злочинів – це загальне, а якщо говорити про крадіжки? А якщо говорити про крадіжки, то ми, розуміючи, що 70% в структурі з 11 тисяч складають крадіжки, то я хотів би прозвітувати перед громадою про те, що в структурі злочинності скоєно 6589 крадіжок, з яких 2193 розкрито, це в загальному. Квартирні крадіжки, тобто крадіжки з квартир, скоєно 567, 172 розкриті. Крадіжки з транспортних засобів, от з транспортних засобів 560 крадіжок, 243 розкрито. Кишенькові крадіжки, 195, 41 крадіжка розкрита. З огляду і аналізу, вивчивши причини і умови вчинення крадіжок, ми бачимо,
і розуміємо, хто може бути причетний до крадіжок з транспортних засобів, до кишенькових крадіжок. Це в основному особи, які раніше судимі, які причетні до незаконного обігу наркотиків, які сьогодні мають якийсь свій промисел, що скоюють дрібні крадіжки. Особливо нас турбують кваліфіковані крадіжки, тому що аналіз показує, що скоюється дуже багато кваліфікованих крадіжок шляхом підбору ключа, використовуючи... Тобто вже високотехнологічні. Ну, кваліфіковані такі злочини скоюються. І я рахую, що от сьогодні мені результати напрацювання оперативних підрозділів дає моральне право запевнити, що ми сьогодні документуємо декілька організованих злочинних групувань, тому що у минулому році ми 3 організованих злочинних групи виявили, задокументували, 2 з них вже скерували до суду, 3 також будемо скеровувати до суду, які на протязі року скоювали крадіжки сільськогосподарських підприємств. Також ми зараз документуємо декілька злочинних груп, які скоюють саме крадіжки. Що стосується крадіжок на побутовому ґрунті, то я хочу сказати, переважна кількість – це саме крадіжки мобільних телефонів. Велика кількість, десь також до 500 фактів крадіжок мобільних телефонів. І що ми можемо запобігти? Зрозуміло, в першу чергу це профілактичні заходи для того, щоб батьки, які купують своїм дітям мобільні телефони, проводили інструктаж, тому що сьогодні зрозуміло, що мобільні телефони мають певну вартість і є предметом вчинення того чи іншого кримінального правопорушення. Ну, ясно, коли дитина ходить з дорогим айфоном. Тому ця проблема є. Якщо брати більш глибший аналіз, то ми бачимо, що де скоюються крадіжки. Знову ж таки, крадіжки скоюються в містах, особливо це в обласному центрі і містах обласного підпорядкування. З цією метою ми проводимо цільові відпрацювання населених пунктів. Крім того, в жовтні місяці було цільове відпрацювання держави, щоб стабілізувати оперативну обстановку. Після колегії Міністерства внутрішніх справ було доручення прем'єр-міністра України Гройсмана Володимира Борисовича, що основна вимога – це безпека в житла. Національна поліція має забезпечити і безпека на дорогах. Тому зараз основна увага зосереджена працівників Національної поліції в Хмельницькій області на призупинення негативних тенденцій саме злочинів майнового спрямування. І ми також плануємо з 25 по 31 січня проводиться підготовчий етап. І з 1 по 15 лютого ми будемо проводити оперативно-профілактичне відпрацювання нашої області з метою стабілізації оперативної обстановки, з метою призупинення діяльності певних злочинних угрупувань, які просто тероризують мешканців нашої області. І я думаю, що доцільно також і звертатися до управління державної охорони, поліції охорони, яка також є одним із профілактичним таким важелем для того, щоб все ж таки захищати своє житло. Тому що аналіз показує, і що... І житло, і гаражі нас теж і помешкання, саме так. І зрозуміло, що хотілося б, щоб не залишали автомобілі в дворах, але сьогодні кількість автостоянок, які знаходяться під охороною, вони є дуже значно невеликі. І тому було запропоновано саме проводити спільні заходи з громадськістю, з ОСББ, з ЖЕКами, з місцевими органами місцевого самоврядування, для того, щоб підвищити рівень про інформованості, про осіб, які можуть бути причетні до вчинення тих чи інших кримінальних правопорушень. І я думаю, що проєкт, який ми, у нас не лише проєкт сьогодні «Безпечний будинок», у нас і також є проєкт «Сусідська взаємодопомога». Волочиська, Волочиська територіальна громада повністю підтримує вказаний проєкт. Тому що без допомоги громади протидіяти сьогодні злочинам майнового спрямування ми бачимо набагато важче. Тому розроблені декілька програм, і я думаю, що спільними зусиллями ми бачимо, що сьогодні основний акцент центральний апарат національної поліції робиться на те, щоб ми акцентували розкриття злочинів саме по гарячим слідам. А для того, щоб розкривати по гарячим слідам, зрозуміло, що це і система відеонагляду, і система проінформованості, і зрозуміло, що відповідна взаємодія з дільничними офіцерами поліції. Після, так як було показано в сюжеті, дійсно сьогодні дільничний офіцер поліції на 10 тисяч населення – один дільничний офіцер поліції.
Тому навантаження на дільничних офіцерів поліції сьогодні значно зросло. І ми для себе чітко розуміємо, що дільничного офіцера поліції громада має знати і разом з тим має взаємодіяти як і з групами реагування патрульної поліції. В місті Хмельницькому сьогодні працює управління патрульної поліції, і ми бачимо також, що завдяки тому, що почала працювати патрульна поліція в місті Хмельницькому, нам вдалося суттєво зменшити злочини в публічних місцях. Тобто оперативне реагування на повідомлення про злочинні пригоди дає нам можливість оперативно розкривати за гарячими слідами, ну і профілактувати ті чи інші кримінальні правопорушення. Власне, щодо загалом ситуації з нашою мораллю і зі злочинами, скоєними на сексуальному ґрунті, яка тенденція нині в суспільстві, що бачить поліція? Поліція таких правопорушень фіксує більше чи менше за останній час? Ні, в нас сьогодні тенденція йде до зменшення, і на території області за звітній період, тобто в минулому році, ми зареєстрували 8 фактів зґвалтування. Ці всі 8 фактів, вони розкриті, оголошені підозри, справи скеровані до суду. Тому сьогодні проблем таких, яких, що викликало занепокоєння, я особисто не бачу. Хоча в нас є більше 100 фактів, це насильство в сім'ї, тобто це адміністративна відповідальність, де відповідні пишуться захисні приписи. Скажіть, будь ласка, а власне, так, щодо таких правопорушень, зазвичай доводилося чути від поліцейських, що це найскладніший сегмент, тому що сьогодні заява пишеться, завтра вона забирається. Зараз як? Ну, справа в тому, що якщо говорити про попереднє насильство в сім'ї, відповідно до закону, є різного роду і форми насильства. Це як і фізичне, і моральне, і сексуальне в тому числі. Зрозуміло, що пишеться захисний припис, і як реагує вказана особа, зрозуміло, що він стає на облік, працюють відповідні соціальні служби, але це для правосвідомих правопорушників. Зрозуміло, особа, яка зловживає спиртними напоями, якщо ми документуємо, штрафуємо, знову ж таки, жінка каже, не штрафуйте, тому що це з сімейного бюджету. Мені потім доведеться платити. Тому, я думаю, що в основному ми маємо займатися профілактикою для того, щоб не допускати вказаних фактів і спільно з відповідними соціальними службами, з вказаними особами проводити тренінги, проводити профілактику для того, щоб в подальшому таких фактів не було. Скажіть, будь ласка, ще один напрямок злочини, пов'язані із грошима та шахрайством. Це ще один напрямок роботи поліцейських. Цього року, минулого року, наприкінці, і вже цього року, далі продовження історії з нашим Хейліксом. Однією з, хтось називає пірамідою, хтось називає, хтось захищає, в кожного своя правда. Разом з тим, чи можна було запобігти такого роду правопорушенням і що загалом робиться? Мабуть, Хелікс – це не єдиний факт в нашій області. Дуже слушне питання ви підняли по тій причині, що в загальній структурі сьогодні шахрайства складають 992 факти. Тобто 992 факти шахрайства ми внесли в єдиний реєстр досудових розслідувань, з яких лише 197 розкрито, тобто оголошено підозру. Є надзвичайно проблематично. Чому? Тому що сьогодні шахрайства, вони межують з цивільно-правовими відносинами. І дуже важко розмежувати на першому етапі, поки немає системи. І враховуючи складні такі сьогодні фінансові скрутні становища наших громадян, зрозуміло, що вони не хочуть чути наших роз'яснювальних таких посилів про те, що в тому чи в іншому випадку, як і телефонні шахрайства є, коли традиційно, що ваш син попав в поліцію, потрібна така-то сума, це вже просто, вже я думаю, вже всі знають. Крім того, сьогодні є відповідні сайти, де продають також ОУХ і так далі, тому подібне. Тобто ми просто дивуємося, наскільки люди можуть довіряти шахраям. Хоча зараз також нами документується непогана така, як непогана, кваліфікована група.
Я думаю також, що ми маємо призупиняти ці факти. Тим більше, що воно пов'язано дуже з використанням різних форм, і в тому числі по територіальності, і важко документувати. По Хеліксу сьогодні також Тернопіль проводить кримінальне провадження. У нас є вже більше 20 заявників, які сьогодні ми отримали відповідні заяви, порушили провадження і за підслідністю скерували на розслідування до Тернопільського головного управління. Дякую за відповідь. Нагадаю глядачам, працюємо для вас у прямому ефірі. Слухаємо додзвонювача 61-90-60. Говоріть, будь ласка. Алло. Ми вас чуємо, говорить. Так. Доброго вечора. Добрий вечір. Добрий вечір. Відкажіть, будь ласка, у мене є до вас ще таке питання. Будь ласка. Я проживаю в Білогірському районі, і от мені дуже цікаво, хто винен у побитті людей, які збудували волкозавод. І взагалі, чому ви не усунули себе від роботи на період слідства? Адже в інциденті замічені ваші підлегли, тож має місце конфлікт інтересів. Дякую за питання. Чому що? Чому не були усунуті від... Чому ви... Тобто, що є конфлікт інтересів? Я так зрозумів. Дуже дякую за запитання. Це питання слушне. Дійсно, події, які були навколо Білогір'я-молокозавод, вони мали місце, вони викликали великий суспільний резонанс. Зрозуміло, що міліція не має права втручатися в господарську діяльність суб'єктів господарювання, але разом з тим поліція діяла в рамках діючого законодавства. І зрозуміло, що порушено низка кримінальних правопорушень. Що стосується діяльності Білогір-молокозавод за ознаками статті 364, це зловживання службовим становищем. Що стосується другого суб'єкта господарювання, це блокування і перешкоджання господарській діяльності. Що стосується виконання рішення суду і розблокування Білогір'я-молокозавод, дійсно, працівники поліції виконали рішення суду і розблокували. За даним фактом, також порушено кримінальне провадження прокуратури області по факту перевищення службових повноважень працівниками поліції. Я думаю, що по результатах завершення вказаних кримінальних проваджень ми проінформуємо громадськість. Я думаю, що я знаю, що прокуратура має встановити форму вини, в тому числі і працівників поліції. Таким чином ми проінформуємо громадськість за наслідками вже завершених кримінальних правопорушень. Тобто на сьогодні це ще все в процесі. Розумію. Скажіть, будь ласка, в продовження теми неоголошена війна. Вона теж додала роботи правоохоронцям. І в цьому контексті говоримо не лише про постійні ротації працівників поліції, а й про запобігання нелегальному поширенню зброї. Яку картину маємо в області нині? Тому що за минулий рік ми мали кілька нещасних випадків, пов'язаних з тим, що хлопці, які повернулися з зони АТО, таким чином покінчили життя. Ну, я хочу констатувати той факт, що дійсно в нас в минулому році було дві надзвичайних події серед особового складу. Два самогубства. Одне самогубство через повішення з відповідною запискою. І друге самогубство – це підрив на гранаті. Ми вживаємо дуже багато заходів щодо виявлення осіб, які виношують сепаратистські настрої і причетні до незаконного обігу зброї. Нами порушено 97 кримінальних правопорушень за ознаками статті 263. З незаконного обігу вилучено 5 тисяч набоїв різного калібру, 35 одиниць зброї, 25 гранат, 10 кілограм вибухівки. І під час проведення метричі проводили місячники добровільної здачі зброї. Мешканцями нашої області здано більше 600 одиниць зброї. Тобто це був, і я думаю, він і залишається одним із пріоритетних напрямків діяльності Національної поліції в Хмельницькій області. Дякую вам за відповідь. 61-90-60. Слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Я хотів би запитати, у вас колись вибухотехнічна служба підпорядковувалася експертній службі. Зараз вона підпорядковується вам. Так. Дивіться, зараз я так знаю, наскільки обстановка з технікою дуже тяжко. У них автомобіль один УАЗик, а другий Жигуль. І зараз, не дай Бог, десь виїзд, обстановка то напряжена в нас в країні. Так.
Як вони мають виїхати, як можуть забезпечити це все? Дуже щиро дякую за запитання, але хочу вам доповісти про те, що рішенням керівництва Національної поліції вибухотехнічна служба отримала новий автомобіль. Тому вас не до кінця об'єктивно проінформували про матеріально-технічне забезпечення вибухотехнічної служби. На сьогоднішній момент всі мають достатньо засобів для того, щоб дістатися, чи ні? Вибухотехніки? І вибухотехніки, і інші працівники поліції. Зрозуміло, що сьогодні потрібно констатувати той факт, що Національна поліція до потреб забезпечена 37%. Але в цілому нам вдалося реалізувати проєкт групи реагування патрульної поліції, ціна якого складає більше 8 мільйонів гривень, і кожен район сьогодні отримав новий автомобіль. Зрозуміло, що нам би дуже хотілося, щоб відповідно до науково-обґрунтованих норм на 25 тисяч населення працювала група реагування патрульної поліції. Поки із 49 передбачених груп реагування патрульної поліції працюють лише 30. Вони всі забезпечені автомобілем, вони всі забезпечені паливно-мастильним матеріалом. Але враховуючи те, що в минулому році у нас був створений єдиний кол-центр, і ми бачимо реальну картину, що за рік до нас звернулося 183 тисячі громадян, якщо це розділити на особовий склад, то ми розуміємо, що яке навантаження сьогодні покладається на працівника поліції, особливо групи реагування патрульної поліції, дільничних офіцер поліції і слідчі підрозділи та працівники карного розшуку. Пане Ігоре, скажіть, будь ласка, на вашу думку, скільки вам потрібно зараз набрати нових фахівців або ж добрати для того, аби швидше можна було реагувати на ті чи інші правопорушення? Дякую за запитання. Ну, штатна чисельність поліції області сьогодні складає 2799 працівників. Станом на сьогоднішній день у нас є некомплект 23% по атестованому особовому складу. Абсолютних цифр – це 578 працівників. Після проведення атестації ми затвердили нову структуру поліції Хмельницької області, сформували штати, перепризначили працівників на постійні штати. Запустили проєкт, якраз от то, що наголошував Микола Олександрович, групи реагування патрульної поліції, але відповідно до потреби, якраз у зв'язку з некомплектом, ми не змогли привести це до науково-обґрунтованих норм чисельності особового складу. В серпні місяці ми розпочали набір, і перші провели, ми набрали додатковий набір дільничних офіцерів поліції, слідчих. 24 слідчих ми відправили до навчання до училищ початкової підготовки і 44 дільничих офіцера. Зараз з дозволу керівництва Національної поліції, відповідно до наказу начальника головного управління поліції в області, ми оголосили додатковий конкурс відбору на службу до поліції Хмельницької області на 257 вакансій. Якраз для того, щоб покращити якість надання послуг населенню області по захисту їхніх прав та інтересів, ми оголосили набір на посади слідчих, на посади оперуповноважених кримінальної поліції, на посади інспекторів ізоляторів тимчасового тримання, інспекторів сектору реагування патрульної поліції та поліцейських. Як показують результати відбору, а відбір здійснюється в період з 16 по 25 січня включно. Власне, ми про це побачимо, трохи згодом поговоримо і про сюжет, і побачимо сюжет більш детальніше, потім я вас прошу прокоментувати. А от все-таки на сьогоднішній день ДТП – це ще один напрямок, де гинуть люди, причому гинуть інколи зведення поліцейських перевищують зведення з фронтів наших. Там достатньо фахівців, що стосується ДТП без травм, що стосується ДТП, які спричинили тяжкі тілесні ушкодження, а то й смерті. Яка ситуація в нас в цьому контексті, яку картину маємо в області? Я для замалювки прошу режисера показати сюжет, власне, таке коротке зведення з наших доріг, а далі продовжимо розмову в студії.
Без потерпілих, але видовищно. ДТП сталося у неділю приблизно о 15-й годині на перехресті Кам'янецької та Гагаріна поблизу філармонії. Тут двоє водіїв легковика та буса намагалися встигнути проїхати на жовте. У результаті – видовищне зіткнення. Водій автомобіля Audi здійснив проїзд перехрестя на заборонений поєднання червоного та жовтого сигналу світлофору. Водій бусу Peugeot закінчував маневр на дозволяючий сигнал світлофора. Можливо, жовтий, але він дозволяє закінчити маневр. Перекинутий бус зібрав чимало цікавих, а ще через аварію утворився корок. Рух Кам'янецькою майже припинився. Щоправда, у ДТП ніхто не постраждав. Патрульні кажуть, результати такого зіткнення могли бути й гіршими. На місці буса могло б опинитися, наприклад, маршрутне таксі або автобус, в якому перебувають пасажири. Результатом ДТП, окрім пошкоджених автівок і розголосу, став протокол про адміністративне правопорушення. Хто з водіїв винен, визначить суд. За таке правопорушення винуватцю світить штраф у розмірі 340 гривень та позбавлення водійських прав на строк від 6 місяців до року. А от в Кам'янці-Подільському за добу в ДТП потрапили дві карети швидкої допомоги. Пізно ввечері швидка зіткнулася з позашляховиком. Унаслідок цього постраждали лікар та фельдшер. Як показала експертиза, водій позашляховика та двоє його пасажирів були на підпитку. Хоча штрафи збільшені у рази, п'яних водіїв на дорогах Хмельниччини не лише не зменшилося, але й побільшало. Зокрема, більше третини справ обласного апеляційного суду стосуються нетверезих кермувальників. Штрафи зросли суттєво. Причому, що є новелою, це обов'язкове позбавлення права керування транспортним засобом порівняно зі штрафом за повторне керування і конфіскація транспортного засобу. Однак, стоїть відмітити, що враховуючи, що ці норми фактично діють на протязі декілька місяців, у нас в основному ряд осіб, мешканців сільської місцевості, вже спромоглися втричі бути притягнуті до адміністративної відповідальності, причому ж там штрафи понад 50 тисяч. Пане Миколо, ситуація, здавалося, вже й штрафи, разом з тим, знову маємо і нетверезі за кермом, і такі, ну, наприклад, напередодні Нового року на Стару Костянтинівщині у нас була теж аварія досить така серйозна, і люди загинули. Дуже багато. Здавалося б, дуже, кожен день і здавалося. Дуже питання слушне, тому що згідно проведеного аналізу стану аварійності, у 2016 році на вулично-шляховій мережі області зареєстровано 812 дорожньо-транспортних пригод з постраждалими, з яких 107 осіб загинуло та 1051 учасник отримав травми. Якщо ми порівнюємо з минулим роком, то ми бачимо, що тенденція йде до зростання і ми виросли тобто, до 30... Тобто, коли минулого року ми говорили, що п'яних на дорогах стало менше, ДТП стало менше, зараз то в цьому, що? В цьому році ми констатуємо ріст дорожньо-транспортних пригод на 34%. Хоча ми констатуємо факт, що в цьому році менше загинуло на дорогах, тому що в тому році, в 2015 році загинуло 129 осіб, а в 2016 році 107 осіб. Але значно більше травмовано. Якщо в 2015 році було 755 травмованих, то в 2016-му 1051 учасник дорожнього руху отримав травми. Які ж причини? Ми проаналізували причини дорожньо-транспортних пригод, і я хотів би, користуючись нагодою, проінформувати, що основними причинами це є із 812 дорожньо-транспортних пригод, 193 факти – це факти порушення правил маневрування. 107 фактів – виїзд на смугу зустрічного руху. 104 факти – це перевищення безпечної швидкості. 96 фактів – порушення правил дорожнього руху пішоходом. Тобто пішоходи переходять проїжджу частину в невстановленому місці. Ми бачимо, що 64 факти – керування транспортним засобом в нетверезому стані, або 7%. З метою профілактики і недопущення скоєння дорожньо-транспортних пригод працівниками Національної поліції в Хмельницькій області задокументовано більше 12 тисяч порушень дорожньо-транспортних пригод, порушення правил дорожнього руху, з яких
майже 2000 фактів керування водіями в нетверезому стані. І вказана проблематика сьогодні є по всій державі, тому задекларовано було і керівництво Національної поліції, що все ж таки потрібно створювати дорожню патрульну службу, особливо на дорогах державного значення. Тому що патрульна поліція працює в місті Хмельницькому. В місті Хмельницькому ми не бачимо росту дорожньо-транспортних пригод, тому що є профілактика. Дороги державного значення мали б обслуговувати групи реагування патрульної поліції. Групи реагування патрульної поліції, враховуючи те, що 100 чоловік не комплект, вони не встигають забезпечувати відповідну безпеку на дорогах. Таким чином, я надіюся, що нам вдасться перше комплектувати групи реагування патрульної поліції. І так, як сказано керівництвом Національної поліції, в два етапи сьогодні буде вкомплектовано дорожню патрульну поліцію, яка буде працювати на дорогах державного значення. Таким чином, нам вдасться знизити рівність, знизити аварійність на автошляхах Хмельниччини. Власне, ви зазначили, що маневрування, виїзд на зустрічну смугу, чи стан доріг впливає на аварійність? І як впливає? Що бачите ви? Ну, зрозуміло, що сьогодні в нас є відповідний в управлінні превенції відповідний сектор, який обстежує мережу, який пише відповідні приписи. У нас є також взаємодія з автодором, управлінням автомобільних доріг, управлінням безпеки. І зрозуміло, що де якісні дороги, хочу сказати, що в цьому році значно покращили територіальні громади. Тобто там, де якісні дороги, там скоєні злочини з перевищенням швидкості? Там з перевищенням швидкості, угу. Так. Ті дорожньо-транспортні пригоди, які стаються зимою, зрозуміло, що ми також пишемо приписи, тому що дорогу, мережу треба утримувати в належному стані і посипати відповідною сіллю для того, щоб не було слизько і так далі, тому подібне. Тобто взаємозв'язок також є станом доріг і скоєнням дорожньо-транспортних пригод, особливо, якщо ми будемо говорити, південна зона, ми так, як в народі називають, тещин язик, який завжди хвилював нас, і зрозуміло, що під час снігопадів ми вдаємося спільно з органами влади до блокування і недопущення руху транспортних засобів до тих пір, поки ми не обслужимо спільно з Укравтодором відповідні дорожні ділянки для того, щоб забезпечити безаварійний рух транспортних засобів. Але цього на сьогоднішній день ми бачимо, що недостатньо, хоча відповідні комісії працюють, хоча керівники органів місцевого самоврядування позаключали на зимовий період з суб'єктами господарювання відповідні договори для того, щоб прочищувати і сніг, і обслуговувати дорогу, щоб вони були в належному стані, щоб не скоїлися дорожньо-транспортні пригоди. Від ДТП до очищення. Стара нова поліція. В ході процесу очищення та перетестації чимало представників міліції і поліції покинули свої робочі місця. Разом з тим, згодом через суд поновилися на посадах. Як ви охарактеризували б цей процес? Чому відбувалося саме так? Це не фахові ті, хто перетестовував, чи ті, хто звільнив без достатніх підстав? Що? Тому що в нас вже і екс-керівник Хмельницького міського правоохоронного відомства Калашнік отримав нове призначення. Після поновлення на посаді Валерія Нісєва, власне, теж ще один. І Сергій Трач теж поновився через суд на посаді. Чому відбуваються такі процеси? Чому так сталося? Дякую. Я думаю, що Юрій Володимирович не буде ображатися, якщо я дам відповідь. Зрозуміло, що після Революції Гідності міліція на той час також почала процес очищення. І я хочу проінформувати телеглядачів про те, що в поліцію з міліції ми не запросили 400 чоловік. При цьому не було ні одного судового позову. Це було проведено на підставі результатів оперативно-службової діяльності, на підставі авторитету в колективі, на підставі думки і бажання працювати в подальшому. Тому і наша область, я розраховував, що вона мала пройти одна із першою в Україні процес перетестації для того, щоб працювати.
не запросився 400 чоловік, в нас почався процес атестації, переатестації. Переатестацію не пройшло 300 чоловік, це вже 700 чоловік. Чи були допущені помилки під час проведення атестації? Зрозуміло, що такий процес він проходив вперше, я думаю, що вперше і в Європі, коли залучалися інститути громадянського суспільства, і зрозуміло, що на якомусь етапі були прийняті відповідні рішення, які особисто я також до кінця не погоджувався з ними. Чому? Тому що на переатестацію я підписував атестаційні листи про придатність на тих чи інших займаних посадах. Таким чином, ми живемо в правовій державі, і ми прогнозували те, що той, хто був сьогодні звільнений, зрозуміло, що він захистить себе в суді, і цей процес сьогодні ми проходимо. Ми маємо в суді із 300 працівників поліції 86 позовів, з яких 75 осіб поновлено. Із цих 75 осіб, які поновилися, 5 поновилися і звільнилися. Вони прийняли рішення в подальшому не проходити службу. Ті, хто поновився, вони сьогодні пройшли атестаційну комісію і добросовісно виконують свої службові обов'язки. Тому я можу оцінити цей процес. Зрозуміло, що він був революційний. Зрозуміло, що і людський фактор, тому що вперше, коли було надано можливість надати всю інформацію про працівників міліції, тому відповідне було реагування. Але сьогодні ми працюємо в правовій державі, і суд, вивчивши всі обставини, прийняв відповідні законні рішення. Корупція в поліції. Чи має вона місце на Хмельниччині? Яка, власне, доля обшуків та справ щодо бензину, котрий замість зони АТО знайшов іншу точку призначення? На сьогоднішній день я можу проконстатувати той факт, що в минулому році в нас за корупційне правопорушення притягнутий міліціонер ізолятора тимчасового тримання Кам'янець-Подільського відділу, який за винагороду надав телефон підсудньому. Таким чином цей факт був задокументований і він притягнений до відповідальності. Що стосується історії з талонами і розкрадання паливно-мастильних матеріалів, проводить Генеральна прокуратура досудове розслідування. Я думаю, по результатах ми проінформуємо. У мене інформації немає. Що ж, дякую. Не всі питання ми зачепили, не всі аспекти. Разом з тим, наш час уже вичерпаний. Дякую вам. На сьогодні це все. Думайте, аналізуйте, робіть висновки і нехай ваше життя буде безпечним. Побачимось.